Щонайменше 40 мігрантів загинули сьогодні в Середземному морі через аварію корабля. Про це повідомляє військово-морський флот Італії. Ще 400 нелегалів вдалося врятувати. За даними Міжнародної організації з міграції, від початку року в Європу Середземним морем прибуло близько 150 тисяч утікачів з Африки та Близького Сходу. 2000 дорогою загинули. Рятувальна операція в Середземному морі на північ від Лівії триває. 400 нелегальних мігрантів врятовано з переповненого човна. Щонайменше 40 загинули. Представники італійського військового флоту повідомляють, судно не перекинулося. Загиблих знайшли в трюмі. Припускають, що вони задихнулися вихлопними газами. Ми врятували мігрантів не в наших територіальних водах, а саме в лівійських. Ми все ще рахуємо загиблих. Те, що ми врятували кілька сотень людей, це добре, але далі треба, щоб міжнародна спільнота вирішувала лівійські питання. Інакше сьогоднішня трагедія буде не останньою. На грецькому острові Кос кількадесят мігрантів влаштували бійку. Виборювали місце на поромі, який прислала сюди влада Греції, щоб розвантажити острів від нелегалів. На судні 2500 місць. Воно стане тимчасовим притулком для частини біженців. На Кос щодня прибуває в середньому 200 біженців з Африки та Близького Сходу. Я ніколи не думав про те, щоб покинути Сирію. Але ісламська держава не лишила вибору. Ми сподіваємось дістатися до місця, де зможемо просто жити. До країни, яка прийме нас такими, які ми є. Ці кадри зафільмували на узбережжі турецького півострова Бодрум. Звідси 20 кілометрів до острова Кос. Кілька мігрантів б'ються за місце на човні. Зрештою, той відпливає до Європи. А це штурм потяга в македонському місті Гевгелія. На вокзалі зібралося близько тисячі мігрантів, переважно сирійців. Усі намагаються сісти на потяг, який їде до Сербії. Вагони переповнені, але багатьом таки вдається потрапити всередину. Арсен Цимбалюк, новини на Першому.